світла з Україною в серці. Добрий день. Мене звати Тетяна. Це моя дочка Анастасія. Ми приїхали в Тернопіль із Запоріжжя. Зараз я вам прочитаю погоду на 11 серпня. 11 серпня у Тернополі хмарна погода буде триватися до самого вечора. Дощ із грозою, температура повітря вночі 13-16 градусів, вдень 19-21 градус вище нуля. Серпня на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень місцями короткочасні дощі і грози. Температура вночі 10-15 градусів тепла, вдень 19-24 градуса тепла. Бажаю усім в Україні гарного дня, не тільки в Тернопільщині, по всій Україні, і мирного неба усім над головою. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.